такий тест, який вимагає твоєї уваги, тому що в тому чи іншому форматі таке завдання тобі має трапитися на ЗНО. Це дуже поширений тип запитання, дуже поширена помилка, тому звертаємо на неї увагу. Граматичну помилку допущено в реченні. Ми не будемо перечитувати всі ці речення, ми будемо розглядати окремо кожне з них. Для того, щоб зрозуміти, про що йдеться в реченні, нам потрібно визначити граматичну основу. Підмети присудок речення, щоб ми зрозуміли, хто діяч, хто що робить, з чим що відбувається. Перше речення. Ми проходили годинник пробив. Речення підрядне, годинник пробив шосту коли ми проходили. Все нормально з цим реченням, насправді нічого нікому не суперечить. Речення Б. На годиннику була шоста була, коли ми проходили. Теж дві граматичні основи, теж підрядне речення, теж такий самий сполучник, і за змістом все нормально. Проходячи повз вежу, ми почули бій годинника. Тут у нас поки що одна граматична основа, і нічого ми сказати не можемо. Г. Годинник пробив, а ми тільки проходили. Теж нормально дві граматичні основи, і речення є складносурядним, поєднане сполучником протиставним, а все нормально за змістом. Годинник собі пробивав, ми тільки проходили, нічого не суперечить. Іде, проходячи повз вежу, годинник пробив шосту годину, знову тільки одна граматична основа, але є зворот. Проходячи повз вежу, в реченнях В і Д є зворотом. Це дієприставниковий зворот. Інакше кажучи, така складна назва, відокремлена обставина, виражена дієприставниковим зворотом. Що ми повинні знати про цю обставину? Для того, щоб зрозуміти, правильно побудоване речення чи неправильно, ми повинні зрозуміти, що у реченні є граматична основа, підмет і присудок, і оця обставина, оцей дієприслівниковий зворот, виражає ту саму дію, яку виражає підмет. Наприклад, подивіться на речення В. Ми почули бій годинника, так? А в частинці «проходячи повз вежу» є дієприслівник «проходячи». Ми перетворюємо його в дієслово «проходили». І що в нас виходить? Ми почули і ми проходили. Все окей, так? А що в реченні «де»? «Проходячи повз вежу» годинник пробив. Годинник пробив і годинник проходив повз вежу. Якийсь трошки абсурд, так? Подивімося насправді, що у цих двох реченнях за змістом виражено. В реченні В йдеться про те, що ми проходили повз вежу і ми почули бій годинника, так як на першій картинці із Біг Бену. Все нормально, ми йшли і ми почули. А в реченні Д йдеться про те, що годинник пробив шосту і годинник проходив, такі зніжками Біг Бен проходив повз вежу. Цього бути не може. Це абсурд, нонсенс. Так речення побудовано бути не може. Дуже зважали ці помилки, тому що це типова помилка із дієприслівниковим зворотом. Речення побудовано неправильно. Всі інші чотири варіанти правильні, а це речення, на жаль, не є правильним. Проте це наша правильна відповідь «Де».